Дорогі глядачі, а тут у нас Lotus, і в 2017 році Lotus купила Geely, так серйозно, якщо кажучи. І в Китаї він не може називатись Lotus'ом, або взагалі не може, я не впевнений, але це вже Lotus Neo. Але типу все рівно якби Lotus, ось це бензинова машина з 3,5 мотором, мабуть від Camry. Ось і механічна коробка передач, ну якось так це виглядає, але це не по нашій тематиці, тому ми дивимось на Eletre чи як. Це SUV електричний, чисто електричний, бачите, ось такий він є. Я не знаю, чи можна всередину заглядати, заглядати можна, відкривати не можна. Ну ось так воно виглядає, я не знаю, яка тут потужність, це натуральний, а може й ні, але здається натуральний карбон. Ось тут такі штуки, прямо видно колесо, тобто це реальний воздуховідвід. Ну, взагалі виглядає красиво ззаду. Тут камера і ще щось, мабуть, стоп-сигнал. Величезні колеса на 22. Теж Eletre, але в жовтому кольорі вона виглядає більше. Бачите, диски з карбоновими вставками. Да, я думаю, це натуральний карбон. Знов не можна її відкрити, але я думаю, в салоні в Шанхаї скоро вони з'являться. І ось такий тут сірий салон. Ну ось так він виглядає. Lotus NYO. Да, поруч тут всякі Ducati, мотоцикли і так далі. А далі вже йде тюнінг мікроавтобусів. Зараз на секунду теж покажемо. Весь цей зал у нас присвячений Саіку, а також Geely. І от у нас їх бренд Maxus. Більшість їх автомобілів це комерційна техніка, вени. Ось такий є Maxus, він же офіційно продається в Європі. Яка у нас тут батарейка? 4186. Здається, це довга база, бо вони бувають в двох варіантах. Ну, звичайна така робоча лошадка. Трохи пахне пластиком. От, я, може, колись зроблю тест-драйв цього автомобіля. Дуже хотілося би. Ось така незручна кришка, звичайно. Хоча вона робить зручний дах над головою, якщо дощ. Ну і у нас такий простір до заладування. Ось цей автомобіль, звичайно, це не електричка, хоча вони бувають електричними, але якщо хтось знає, це фактично англійський автомобіль LDV, який там 80-х чи 90-х років розробки, потім його купив Китай і досі випускає їх дуже багато. Ну, такий комерційний автомобіль класу спринтера. Друзі, ось це новий Maxus Mifa 9. Автосалон в Ченду в 2022 році можна назвати автосалоном мінівенів, або взагалі весь 2022 рік в Китаї в автомобільній індустрії можна назвати роком електричних мінівенів, тому що Maxus випускає люксовий електричний мінівен, тому що Zeekr випускає люксовий електричний мінівен, Voyah, тобто Dongfeng, і ще деякі компанії. І це все робиться для того, щоб відкусити частину пиріга ось у цього бренду, точніше у Buick. Тому що ось це GL8, до речі, теж тут оновлена версія GL8 представлена. Вона буває тільки бензинова, і це найкраще продаваємий мінівен в Китаї. Його історія йде ще від американського GM. Ну, тобто, фактично, перші автомобілі це був перелицьований там якийсь собі Chevrolet, який також був як Opel Sintra в Європі. І це вже якесь там 6-те чи 8-те покоління GL8, бачите? Такий автомобіль в Китаї коштує не набагато більше 30 тисяч доларів, щось там близько 35. Має такі досить люксові виконання всередині, і їх дуже багато. В місяць таких автомобілів продається 10-20 тисяч. Ну так, в середньому, може, десь 12-15 тисяч щомісяця. І їх дуже-дуже всюди багато, біля всіх готелів, аеропортів. GL8 це такий народний мінівен. Бачите, ось це щось типу Avenir, це така люксова версія. Ну, тут взагалі крісла отоманки, все таке серйозне, рухоме, мабуть, з масажем. І ось така Mifa 5, вона трошки менша. Я так розумію, що вона ще на стадії доведення. Тут взагалі щось дивне з якістю, ну ось такий тут салон. Maxus вже випускає електричний мінівен, як ви знаєте.
але там дуже маленькі продажі, він ще не став масовим. Шкода в Китаї теж виробляється Саїком, бачите, Саїк Volkswagen. І, на жаль, вони не привезли і не показали жодного електричного автомобіля, навіть якийсь концепт або імпортований Enyaq. Не буде тут поки електричних Шкод, тільки є ось такий великий Суперб. Друзі, а це у нас стенд Hyundai. Вони взагалі звернули електричну програму в Китаї, з того, що я бачу. Вон є якийсь Tucson гібрид. Привезли Nexo на паливних елементах, на гідрогені. Не думаю, що вони тут будуть продаватися, їздити. Ну от жодної електрички, просто Hyundai зараз перестав виготовляти і продавати електрички в Китаї. Хоча там ще в салонах якусь містру можна десь знайти. На жаль. У Мазди є нарешті так ось ця от машина, яку я ніколи не бачив, тому що вона практично в гомеопатичних кількостях випускається, але її можна купити на експорт. Дивіться, як вона цікаво виглядає. Навіть нормальна Mazda CX-30, ну вона дивно виглядає через ось цей от прошарок, типу як SUV, а тут він ще набагато більше. Ну я не знаю, чи це комусь подобається. Нагадує такі автомобілі, як Golf Country. Але принаймні давайте в ній посидимо, хоча я вважаю, що вона всередині взагалі не буде відрізнятися від нормальної Мазди бензинової. Ну так, добре, що підлога через проставки кузова вона не піднята, вона нормальна. Ну і це нормальний такий салон, вона менше, ніж MNV, набагато менше, ніж ENS1. Тут я вже дістаю дах, на жаль, бачите, десь я діставав його тільки що, але отут є для голови, в принципі, така виїмка. Маленький люк, теж не такий несучасна панорама. Ну, звичайно, таке авто. Питання ціни. Є підлокотник, от. Позаду, я думаю, що тут незалежна підвізка, так? Я ще не бачив. Ні, балка. Звичайна балка. SkyActiv. Як це SkyActiv? SkyActiv це ж бензинові двигуни. А у нас тут електрик. Ось такий органайзер. Звичайно, запаски нема, органайзер теж не дістається. Давайте для проформи глянемо просто на табличку. 351 на 174, 160 кВт, авто 21-го року. Ну ось так виглядає. MNV набагато цікавіша, на мій особистий погляд, а ENS1 просто в рази цікавіша. Друзі, це у нас ролик Саїк. З цікавого стосовно електричок, тут ось це клевер, це вже не нова модель, тут запас ходу більше 300 км. Ми можемо провести тест-драйв такого автомобіля. А от що реально цікаво, це новий SUV RX-5. Ми знімали огляд на такий автомобіль попереднього покоління. Це у нас гібридна версія, що видно через маленьку букву. А от у електричної і буде велика. І дійсно автомобіль кардинально відрізняється від минулого покоління, ну просто в них візуально немає нічого спільного. Треба буде провести тест-драйв цього авто. Ну ось так дуже круто виглядає. Що тут у нас всередині? Велика панорама, ось такий салон. Ну, салон за розмірами подібний до минулого покоління. Але виглядає реально дуже круто, дуже футуристично. Це у нас що за штуки такі? Прикольно. Тут, мабуть, камера. І тут камера. 是一款限定版啊，限定版在我们昨天的发布会上是已经为大家呈现出来了。
白的朋友知道吗？好的，看来我们成都的朋友们都比较内敛一点啊，好像知道答案，但是不说出来，都在台下说啊。没错，这款车呢就是我们的西云线，І ось такий він всередині. Ну я б сказав, що тут навіть тісніше, ніж в попередній моделі, тому що ось ця штука дуже величезна, прямо дуже величезна. Але я скажу, що відчуття подібні до попередньої моделі. Я думаю, що тут ось ця вся клітка, вона взята від старої версії, але непогано. Той автомобіль мені не дуже сподобався, а цей принаймні виглядає футуристично. Ось така є штука, бачите, 3D, тут типу якісь гори. Треба буде зробити тест-драйв. І ось такі от перемикачі, це щось нове, ще ні в кого я такого не бачив. Дуже зручні. Бачите, якщо відмовляються від сенсорних кнопок, це добре, це означає не економлять. Поруч стоїть новий великий кросовер RX-9. Поки що електричної версії його немає. Ну а там далі старі відомі моделі. Ось цей, наприклад, у нас i6. І цей автомобіль поразка. Цей автомобіль просто чудово абсурдальний. Тому що за що дуже великої батареї, подивіться, який тут височезна підлога. Я коли тут сиджу, в мене коліна, ось подивіться, як це виглядає. Ну, коліна майже до грудей достають. І через це навіть зробили оцей скляний верх, щоб заощадити ці 10 см місця. Тому що така величезна батарейка в цю модель, вона взагалі не планувалася. І вийшов такий абсурд. Але ця модель не нова. І вони, здається, тут нічого не змінили, жодного рестайлінгу, так? Ну так, здається, вона така зараз і є. i6 Max. Я не знаю, хто може купити такий автомобіль, але в таксі вони їздять. І знову дивіться iMAX 8, знову у нас SUV, але він не повністю електричний. А ні, це EV. Подивіться, ще один мінівен, тобто Рові теж зробили мінівен, повністю електричний, чого раніше не було. Всі хочуть в цьому сегменті досягти успіху. Звичайно, автоматичні двері, ось такі роздільні крісла, і він у нас навіть 7-місний, навіть не 6. Ну, прикольно, прикольно. Друзі, вгадайте, що це за автомобіль. Я думаю, що ті, хто не знають, не вгадають, тому що це новий бренд Chang'an. Тобто новий суббренд, ось така в нього емблема, подивіться. І, звичайно, це виглядає просто як якостьовий прорив. Це вже продакшн автомобілі, тобто вони мають і таблички, і, мабуть, їх вже можна купити в салонах. Подивіться, у нас тут є проекція на лобове, повністю електричні, батарейка тут 60 кВт годин, щось там без малого, тобто я думаю, що десь 500 кілометрів буде проїжджати. Цікаво, чи є тут оцинковка, тому що потенційно Chang'an це цікавий бренд для нашого. Да, тут є оцинковка. Ну, от дивіться, і на капоті, і на дверях, і на крилі, і зараз дах подивимось. Дах скляний. Так, у них у всіх скляний дах. Ну, слухайте, він виглядає так досить вражаюче. Гума на 19, діаметр. І що тут з кейками? Ну, місце начебто є. Цікавий автомобіль. Бачите, модель SL03. І такий новий значок у нас у Chang'an. Ось такий багажник. Дивіться, таке рішення світлотехніки цікаве. Багажник нормального розміру, середнього. Ну, а тут просто невеликий органайзер на ліпучках. Я думаю, що це якраз такий конкурент BYD Seal. Ось такий салон. Оці штуки щось зовсім не в тему, хромовані. До чого вони тут? Ну, як тут сидіти?
就是不涨价。 Ну, сидіти трошки 全国统一 тісно. 售价。 О, подивіться, екран повертається. Мені ж не здалося. Так, от зараз я сиджу під себе і подивимось, що там за мною. Тут є безпровідна зарядка. Ну, але от лобове скло, воно дуже вузьке, оце все трошки нависає над тобою. Такий, знаєте, типовий седан, не супердорогий. Музика це тут Sony. Ну, цікаво буде на ньому поїздити. І панорама отака, цілком скляна. Ну, виглядає начебто багато, але знов подивіться, яка висока підлога. Ось це, 20 сантиметрів. Ось так я сиджу, бачите? Це проблема всіх седанів. Проблема всіх седанів того, що підлога дуже висока, особливо ззаду. Ну ось так, нема шторки, їдеш в акваріумі, це дуже цікавий ефект, оцей дах він дуже сильно блікує. Я не звертав увагу, чи це в усіх автомобілях, але тут він дуже сильно блікує. І прям так трошки некомфортно. Маленькі такі двері, бачите? Ну от, начебто автомобіль стильний, красивий, але оцей висока підлога. Така висока підлога була в тих автомобілях, які переробляли з бензинових, які не передбачені були для батарей. І от зараз, в 2022 році, виробники повертаються до цих початкових проблем. Ну добре. Тут у нас Changan Lumine, конкурент Wuling Mini EV. Такі величезні двері тут, просто величезні, подивіться. Таких дверей мало де можна знайти на нормальних автомобілях. О, якраз дівчина симпатична сіла. І що, подобається їй? Ну, місця тут багато, місця тут просто більше, ніж в Mini EV. Подивіться, є задній ряд. Але от в цілому компоновка дуже подібна, теж він такий кубик трошки. Але набагато симпатичніше, ніж Wuling Mini EV. Якщо тут ззаду міст, я думаю, що це передній привід. Так, ззаду просто балка гола, і це передній привід. Ну, тобто воно буде трошки дорожче і набагато краще, ніж той самий Mini EV. Треба буде його потестити. Виглядає, в принципі, симпатично. Це повільний порт, так. Чи є у нього швидкі, я думаю, має бути. Ні, я не бачу. Може в ньому і нема. Слухайте, ну цікавий автомобільчик. Що у нас тут з батарейкою? 128 на 138. Я думаю, ну так, навскидку щось типу 26 кВт годин. Ну, тобто теж, мабуть, заявлені 300 кілометрів. Ну і багажнику нема, так як і в Mini EV. Але теж можна зробити ось так, і вже дуже багато місця для багажу. Взагалі, я вам скажу, що тут він більш подібний до Mini EV, ніж в інших частинах. Так само цей рівень. Ну, я думаю, що вони все ж таки кузов брали якось за основу, трошки шпигунували за Mini EV. В Америці Chevrolet випускає електричний Blazer, точніше Chevrolet, а в Китаї взагалі нічого цікавого з електричного. Ось тільки такий Menlo, який ми всі добре знаємо, ми знімали на нього не один, а цілих два огляди. Це близнець фактично Buick Velite 6. І що в ньому змінилося? Ну фактично нічого, окрім батарейки. Тепер тут 61 кВт година. Можемо подивитись на це на табличці. Так. І автомобіль в такій конфігурації має проїжджати 518 км. Раніше максимум був 400 км пробіг. Ну і це всі зміни. В цілому автомобіль вже такий не найсвіжіший. А ось це бренд Avatar, ну взагалі Аватар чи Avatar, не знаю. Але це бренд, який сумісно запускає Changan, C80L, тобто найбільший виробник батарей, і Huawei. Тобто він дуже багато обіцяючий, і якість, і все інше має бути дуже хорошим. Ось це модель 11, і здається, у них більше нема жодної моделі. Ну, можна глянути, як це виглядає. Ось це їх модель 11, і у них тільки одна модель на сьогодні. У неї є висувний ось такий спойлер. Не знаю, чи він нам реально потрібен. Маленький
заднє скло, великий, дуже великий багажник з електроприводом. Ось так він якось виглядає. Звичайно, жодних тест-драйвів ще немає можливості провести. Я жодного салону їх не бачив, але сподіваюся, що скоро це вдасться зробити. Тут, звичайно, купа камер, але якщо тут технологія Huawei, то буде і автопілот, і лідари, і все на світі. Взагалі, якщо подивитись на цю залу, вона, мабуть, найвисокотехнологічніша з усіх. І тут реально половина мають технології від Huawei. А тут у нас Хіфі. Цей автомобіль ми знімали в такому досить інтенсивному тест-драйві. Хіфі X. Звичайно, він вражає. А ось тут представили Хіфі Z. Така більш приземна машина. Я думаю, на тому самому шасі, тому хто буде робити інше шасі в такій компанії. Ну і видно, що такі самі величезні колеса. Виглядає трошки дивно, так якби з Лего зроблено. Активний капот, тобто, мабуть, тут аеродинаміка якась активна. Ну, в цілому видно, що ті самі гени. Так само керуються 4 колеса, тобто є рульова рейка ззаду, ну і дуже на любителя зовнішність. Важко це скрити. А от такий Хіфі X, на якому ми їздили. Тут у нас Hall, тобто суббренд Jack. Це у нас є 10X, хочеться його протестувати. Бачите, є версія з камерами 360. І я вам скажу, що я в ньому посидів. Дуже зручне сидіння як для цього класу. Дуже велике лобове. В принципі, спереду дуже цікавий автомобіль, трошки панель занижена. Ну, нагадує Chang'an E-Star, мій улюблений, але зручніший спереду. І, в принципі, теж зносно сидіти. Не супер круто, але більш-менш зносно. І бачите, є камери 360. І ось такий багажник, якість в цілому десь на рівні Chang'an E-Star, ну може він просто навіть трошки дорожче зроблений, ніж з кращою якістю. Ось там такий самий рожевий. Взагалі-то у Сехола буквально в цьому місяці вийшов електричний новий паркетник, але його тут немає, його тут не представили, це все бензинові машини. А ось такий от седан E50A, в рекламних проспектах вказано, що він створений разом з Volkswagen. Він досить цікавий, він у нас повністю електричний. Що у нас тут? 142 кВт, бачите, як багато, 136 на 371, десь там 60, мабуть, кВт годин. Так, і ось такий тут цікавий салон. Оцей автомобіль хочеться протестувати. Є панорама, ззаду досить просторні сидіння. Ну, це такі великі люка, не панорама, але відкривається. Є електропривід, дуже висока, ладункова висота, і запаски у нас немає. Є тільки отакий органайзер, і він досить мілкий. Ззаду, мабуть, незалежна підвізка ззаду, але бачите, ніші під запаску просто зажали, не зробили. Ну, цей автомобіль, він такий досить великий, я хочу на ньому поїздити. Вже в Шанхаї такі можна взяти на тест-драйв. А ось тут у нас JMC Ford. І про те, як вони повстали, і що вони з чого починали, і що вони роблять зараз, у нас є ціле відео, правда, в рамках тест-драйву Ford Territory. А ось це, подивіться, Transit EV. Як бачите, це транзит якогось позаминулого покоління, але з новою мордою, і він повністю електричний. І от у нас дуже часто такі запити, електричний спринтер, всім нам потрібен, тільки що такі машини, вони дуже великі, і вони просто будуть супер дорогі, якщо в них буде якийсь нормальний запас ходу. Бачите, скільки тут місць? 12 місць, ще спереду 2, плюс водій. Такий 15-місний транзит. Так, і що тут у нас? Скільки у нас?
85,9 кВт годин, бачите? Ну тобто цей автомобіль, якщо він з повною загрузкою, ну він може якісь 300 і проїде. А заявлено, що тут CLTC? Я взагалі не бачу, що тут заявлено. Не бачу, що тут заявлено у них. Ну, так, десь 300 він може і проїхати. Так, але яка тут буде ціна, я просто не уявляю. Дуже такий симпатичний всередині. Бачите, руль обшитий, ну це якби така люксова пасажирська версія. Дуже просторний всередині. А як тут реалізован привід, мені дуже цікаво, тому що я думаю, що це, мабуть, передній привід, так? Ні, бачите, тут розрахована ступиця під передній привід, тому що транзити, вони бувають і передньопривідні, і задньопривідні, в принципі, якщо казати про дизельні машини. Але тут вони зробили просто задній міст на ресорах з підвішеним електромотором. Причому величезний мотор має охолодження рідиною. Бачите, ось так це виглядає, дискові гальма, отакі от дуже довголистові ресори з малою кількістю листів. Ну ось так це виглядає. Запаска є. На нашому ринку такий автомобіль був би дуже цікавий, але взимку запас ходу буде невеликий, ще якщо з нагрузкою. Ось так. Кондиціонер є. Друзі, і ще один мінівен. Я, до речі, пропустив його прем'єру. На цей раз від Honda, мабуть, найбільш люксовий з усіх і, мабуть, найбільш дорогий. Я не знаю, чи буде він повністю електричний, треба почитати. Але то, що він буде гібридний, це 100%, я впевнений. Теж такі величезні, вони всі одного розміру, так насправді. Один за все це, я думаю, що там оцей 5,25 метрів. І ось такий він прямо розкішний, бачите. Ну, в принципі, всередині вони теж всі однакові більш-менш. Все обшите алькантарою зверху, прямо так, все жир. Цікаво. І ось це наш EHS9, вже відоме авто, я там трошки його знімав. Бачите, на пневмопідвісці. Ось це цікаве авто від Honda EQM5. Ціль розроблення – це авто для заднього пасажира. Вони пішли в таксі досить багато. Подивіться, які величезні високі двері, як багато ззаду тут місця. От хочеться прямо сісти сюди. От. Наскільки я знаю, може я помиляюсь, але тут основа щось там від Є-класу. Ну, може я помиляюсь, я не впевнений. Так, оце я не знаю, що таке, мабуть, підсвітка. Ну, бачите, тобто вона якби така типу розкішна, але насправді вона більше практик. Тут немає ніякого люку, нема панорами, досить таке все лаконічне. Іншими словами, машина ідеальна для трансферу пасажирів, ідеальний таксішний кузов. Ну, звичайно, для розвинених країн. Ось це у нас Toyota, ну точніше ось там такий суббренд Crown. Це типу теж декілька моделей більш дорогих на китайському ринку. Тут вже йдуть звичайні Toyota бензинові гібридні. Granvia, я не знаю, що це, але от у них є мінівен Sienna, який нещодавно вийшов на ринок, бензиновий, і теж там продається вже по 10 тисяч на місяць, дуже успішний. Ось це Crown. Ну, тобто такий форанер для китайського ринку. І що цікаве, вони не привезли сюди Toyota B4 ZX, ось цю електричку, яку вже можна познімати в автосалонах. Наскільки вони демонструють, що електрична тема їм просто в Китаї, да і взагалі не цікава. Не знаю, чому такий підхід у Toyota, але він такий. А ось Geely нас порадувала оновленням всієї лінійки Geometry. Geometry – це їх електричний суббренд. Ну, по-перше, ось така Geometry є просто шоу-кар. Невідомо про що вона, мабуть, якась китайська там своя субкультура. Ось, і тепер у нас була Geometry A, вона називається Geometry G6. У них повністю змінили всі індекси моделей. Фактично цей автомобіль веде свою родословну ще від відомого нам M-Grand. Ну, тобто ось цей такий седан 4,6 чи щось там метри довжини. Далі, то, що раніше було Geometry C, тепер називається Geometry M6.
теж небагато змінилися. Я бачу, тільки морда змінилася, ну там фонарі. І всередині, я думаю, що в більшості змінили тільки кольорову гаму. Салон, здається, більш-менш такий самий. Я на цьому автомобілі, на такому їздив. Дуже спортивне відчуття, до речі, він дає. І ось цей цікавий автомобіль, в першу чергу своєю ціною. Ще в салонах я його не бачив. Ціна починається від 10 тисяч доларів. Виглядає досить пристойно. Я б сказав, що це конкурент, мабуть, BYD Dolphin або BYD E2. Ну, така вона досить висока. Ручки приємні, такі величезні. О, бачите, цікавий автомобіль, він такий типу кросовер, типу MPV. Повноцінні екрани, такі досить великі. Там щось має світитися, бачите, якийсь такий прозорий пластик. Тут у нас, мабуть, твітера, ну я думаю, що в серійній машині такого не буде. Такий дуже маленький у неї лючок, такий привіз 90-х. Ну і ось такий салон, звичайно, це якийсь кожзам. Ну і тут вже бюджетність видна, тому що це все трошки таке з облоєм. От, але в цілому виглядає, я б сказав, дуже прикольно. Скільки тут місця ззаду? Ну нормально, диван такий дуже великий. Для них може небагато місця, але великий диван. Ось так вона виглядає ззаду. Ну і звичайно ззаду тут балка, з того, що я розумію. Ну так, балка. І видно, що немає ніякої запаски. Тому що там нема ніші під неї. Хоча отакий от немаленький органайзер. Друзі, ну якщо чесно, дуже цікавий автомобіль. Цікаво подивитись, чи вона оцинкована, тим більше, що в мене все для цього є з собою. Але, на жаль, вона не оцинкована. Цікаво, чи більш дорогі моделі будуть оцинковані, тому що це можливо. Так, і тут у нас цинк є. А як стосовно цього наступника Geometry A? Так, цей автомобіль теж оцинкований. Ну ось так. Друзі, ось це у нас стенд Бьюіка. Дуже важлива марка для Китаю. GM SAIC спільно його виробляють. І насправді компанія не привезла жодної електрички. Навіть їх там оновлений Belite 6, він сюди не приїхав. Приїхав тільки ось такий от концепт. Це електричний концепт, ну, в теорії. От. Досить цікаво виглядає. Це колеса, мабуть, на 21. Тобто, насправді такі, як SUV, тільки дуже низькі, називається Electrax. Нічого більше про нього не знаю, але я думаю, що він навіть і не ходовий макет. Ну і привезли щось таке. Але це якось занадто. А це у нас BMW. З електричок цікавого тільки ось це. Це електричний скутер. Або мотоцикл, ні, все ж таки це скутер. Дуже цікава конструкція, бачите, середнє розташування мотору, не мотор-колесо, ремінний привід, ось такий смішний захист, моноамортизатор, трубчата якась там рама. Так, ну прикольно виглядає. Я думаю, він не серійний, хоча не знаю. Ось так це виглядає, характеристик нема. Чи є? 235 кг, запасу ходу нема. 66 ампер годин. Так це майже нічого. Я не знаю, 148 вольт. Ні, ну тоді це непогано. Тоді, мабуть, він проїде там якісь 200 км або більше. Але виглядає прикольно. Так, стосовно інших BMW, це все бензин. Я так розумію, що нічого цікавого електричного не буде. iX3, яка вже йде на пенсію. І i4 електрична. Так? Ні, це i3. Нова i3 електрична. Здається, в неї тільки одна версія. Ну ось такий автомобіль, до речі, його можна придбати зі знижками зараз. Що у нас тут? Ну, задній ряд такий немаленький.
欢迎各位莅临2022成都国际汽车展览会沃尔沃汽车展台，我是主持人叶思慕，非常高興і非常І榮ось幸各位 така у нас iX, але це М-ка. Автомобіль з карбоновим монококом. І це М-версія. Не знаю, чим вона від звичайної відрізняється. Мабуть, оціми бронзовими ручками. Ну, це от виглядає епічно. Такий автомобіль можна нормально протестувати в салоні. Може, ми якраз цим і займемося. Сидіння розкладаються, а назад? Ні. Назад ні. Подивіться. Це дуже дорого. Тут у нас стенд New і один з найлюдяніших стендів, в сенсі найбагатолюдніших. В цьому сенсі. Дійсно, дуже багато хто цікавиться. Ось там другий поверх, де можна робити передзамовлення, він теж заповнений. Оце їх велика модель ET7, яку я теж хочу протестувати. А оце одна з найважливіших прем'єр сьогоднішнього автосалону, тому що це середньорозмірний седан ET5, і от його ще ніде не було. Це дійсно нова машина, бачите, вона навіть обнесена кліткою, щоб ніхто не міг нічого там з нею робити, бо я думаю, просто до неї дуже велика цікавість, і люди би просто її там розбирали на запчастини і стояла би черга. Ну, цікаво виглядає. Знову ж таки, я думаю, що багажник буде маленький, з таким маленьким звісом, а от задні двері досить довгі. Тобто це такий, ну от як BYD Seal цього класу автомобіль, менший ніж ET7, ніж той, що там стоїть. От, цікаво буде з ним познайомитись. Яка ціна на нього, я теж не знаю, я думаю, що десь від 50. Тому що New це дорога марка. І десь вона прям така величезна, це практично S-клас. Дуже красива машина. Цікаво, що це за матеріал. Бачите, що сидіння вже кашлатиться, але це окей. Ой, розділена панорама без шторки, це не дуже добре. New EV9. Такий прям макет-макет. Навіть колеса щось сильно в арках не нормально розташовані. Бачите, тут трошки по-іншому розташоване. Ну, це просто макет, це не автомобіль. Тому, мабуть, і цікавості не дуже багато. 1360 кінських сил, 313 кілометрів. New підтримує зміну батареї, і навіть ці моделі вони це підтримують, судячи з того, що написано. Карбоновий монокок. Так. І рекордний бобін 6 хвилин 45 секунд. Ну добре, на треку, окей, я зрозумів, що це для треку машина. В Україну не поїде. Оце авто цікаве. Що у нас, задній диван регулюваний? Так чи ні? Але зараз не працює. Ну тут прям простір. Але що з ним? Ну зараз задній диван не працює. Ніга. О, дивіться, а ось це якраз технологія заміни батарей, яка підтримує, от я знаю тільки дві марки в Китаї, які це підтримують.
Це New і Maple, тобто той суббренд Geely дешевих автомобілів. Бачите, автомобіль заїжджає на станцію. Такі станції є в Китаї на швидкісних дорогах або в містах. Автомобіль заїжджає на станцію і там ось так от знімають батарею. Це займає якісь там 5 хвилин. Дивіться. Так. Батарейка пішла вниз. Це розряджена батарейка по конвейеру пішла кудись там вправо. І зараз заїде нова. Нова батарейка, ні, її ще нема. Ну добре, це трошки довго чекати, але принцип зрозумілий. Ось вона приїхала. Так. І зараз вона туди підніметься. Я прям бачу, як автомобіль без батарейки, без нічого, пустий. Ось він піднімається на підвісці, домкратами фактично, і туди вставляють батарейку. Ну ось так все це зайняло буквально пару хвилин. І домкрати відпустили кузов, вже він зараз на підвісці. А тут у нас Arc Fox, бренд, який ми чомусь обійшли увагою в наших оглядах. Всередині у нас тут Huawei-івські технології, бачите, ось такий от лідар, і тут лідар, досить такий великий автомобіль. Друзі, що приємного в Arc Fox, по-перше, воно дуже класно зроблено, дуже мені подобається всередині. Високий клас автомобіля, є англійський в меню, дуже просторий автомобіль, хоча це якби такий просто хетчбек. Не знаю, чи вони класифікують це як SUV. Я б сказав, що це просто хетчбек високий, але такий дуже масивний, от масивні дзеркала. Ну і те, що є англійський, це дуже круто. Мені настільки сподобалось, як вони зроблені. Прямо торкаєшся до дверей, до всього, що я дуже хочу цю машину протестувати наступну. А може навіть скоріше не цю, не Alfa S, а от Alfa T. Це щось типу Yuan Plus або може як Song Plus, але теж дуже класно зроблена. Вона така, більш солідна, ніж BYD. Кращі, я б сказав, матеріали, на мій погляд. Бачите, трьохзонний клімат. Така от панорама, виглядає дорожче. Дорожче, ніж той самий BYD. Тут у нас Infiniti, теж наче преміальний бренд. 小狐狸，在呢。空调吹人脸。 І прям така графіка, прям серйозна. 副驾吹脸模式是开着的。就是你可以通过语音来控制。 Бачите, тут у нас є твітера в стойках. 在呢。 空调温度调到。 Дуже зручно сидіти. 好， Ось така от 副 ручка 驾的温 класна. 度调到23度。 І тут прям, ні, це не пульт, це тільки 打开主 підстаканник. 驾座椅通风。 Тут флок такий класний. 好的。主驾 Дуже 座椅 багато 通风 місця, 是开着 машина 的。 велика. Я б сказав, що це все-таки конкурент Song Plus. Якщо він коштує менше, ніж Song Plus, то я думаю, що ця машина може бути цікавіша. Багажник. Ніші тут нема. Отакий він дуже цікавий. Я думаю, що це буде наш наступний тест. Дивіться, як тут цікаво зробили з пасажирським кріслом. Це найменший в світі автомобіль, в якому є щось на зразок кроваті. Це, мабуть, для маленької дитини. Але це концепт-кар, на серійному такого нема.
А ось це те, що нам цікаво. Я не знаю, що таке CAMC, здається, це просто якісь літери, тому що це не CAMC ніяке, а наша MEB улюблена платформа. Подивіться, як воно все зроблено, які мощні лонжерони, дуже мощні. Про це я розказував, це бруски безпеки, алюмінієві, дуже тонкі. Це і для безпеки кузову, і батареї. Це захист батареї, так багато електричок зроблені. Через то вони такі важкі. І це у нас якраз повнопривідна машина, бачите, це задній мотор. Ось так виглядає порт. І передній мотор. До речі, передні мотори не виготовляються в Китаї, вони імпортовані. Guangzhou Mitsubishi привезла електричку свій AirTrack. Нагадую, що AirTrack – це назва Outlander'у для інших ринків. Або Outlander – це назва AirTrack для нашого ринку. Ну, як ми знаємо, це Aion попереднього покоління. Ніяких сюрпризів тут нема. Можна його експортувати з дисконтами, можете його замовити у нас. В принципі, ціна приблизно така сама, як у Aion V. І добре, що вони принаймні тут не зробили ще 2 місця, тому що це реально нісенітниця. А так, AirTrack EV, не відкривається багажник, він же Aion V. Нічого, в принципі, такого незвичайного. А от у нас GAC Honda. І як не дивно, я бачу MNV. Бачите, кажете, морально застаріле авто, а вона навіть ближче стоїть до проходу, ніж ENS1. Наша MNV топова. Це як треба. Вибачте, це Dongfeng MNV. А ось це ENS1. Ну тут все зрозуміло, ці машини ми знаємо добре. Друзі, а ось тут щось цікаве. Це Subaru Solterra. І вони близнюки з Toyota BZ4X, яку сьогодні ані GAC Toyota, ані FAW Toyota не привезли. А оцей автомобіль, до речі, імпортований, бо він не виготовляється в Китаї, на відміну від Toyota, яка виготовляється аж на 2 заводах. Його якраз привезли в Китай. Тут багато місця ззаду, в принципі, видно, що непогане крісло. До речі, тут цікаво, що от кермо, воно не має зв'язку з колесами, керування йде по проводам. Ну і така вона ця Subaru. Якщо ми подивимось на маркувальну табличку, вона не китайська, бачите? Автомобіль імпортований, мотор 80 кВт. Це пікова, мабуть, потужність. 350 ампер. Як це? Я не знаю, що це означає. У них там, мабуть, щось своє в Японії. Тобто цей автомобіль виготовлений в Японії. Так виглядає тут передня панель. До речі, дуже прикольно. Цікаво все це виглядає. Сегментована панорама. І шторка є, здається, і ззаду, і спереду, так? Так, шторка є і ззаду, і спереду. А отут такий блок, начебто з 80-х років, дуже так грубо виглядає, прямо дуже грубо. Як з якогось, не знаю, трака. От. А в цілому Toyota як Toyota. Лючок так хитає. О боже, вона вся хитається, подивіться на це. Подивіться на те, що тут робиться. Вона вся така прямо з пластика, оце пластик, оце пластик. Вся хитається, це досить дивно. І подивіться, якщо я замикаю двері, подивіться на це дзеркало. Воно прямо ось так робить. Дуже цікаво.
Цей автомобіль ми будемо знімати подробно, тільки Toyota. Дуже скоро, обіцяю. Друзі, а ось тут Kia. І це дуже значні новини з боку Kia. Тому що вони привезуть ось цю свою платформу. Я забув, як вона там називається. Може тут десь написано. Kia EV6, на ній же побудована Hyundai Ioniq 5. На мій погляд, дуже цікаве авто. Воно ще не виготовляється в Китаї, ні Hyundai, ні Kia. Але в наступному році Kia EV6 буде все ж таки на китайському ринку. І це, я думаю, дуже добре, тому що я хочу поїздити на ній. От, кажуть, що авто непогане, на жаль, закрите, не можемо ми на нього подивитись. Ось це їх платформа. І де тут назва цієї платформи? Ось, eGMP. Ось так вона називається. І добре, що вона з'явиться в Китаї, можливо, будуть якісь знижки на неї. Цікавий великий автомобіль. Не знаю, чи це SUV, чи ні, але колеса величезні. Ну і в принципі такий він не маленький. І ось так виглядає сама платформа, бачите. Незалежна підвізка, 2 мотори. Пневми, мабуть, нема. Вони сюди її показали, якби була пневма. Спереду звичайний Макферсон, по-моєму, на L-образних речагах. Ну, тобто не найдорожче рішення. Коротше, звичайна підвізка. Амортизатори окремо від пружин ззаду, ну і величезна батарейка. Зараз ми подивимось. Це не L-образні, це такі Y-образні рычаги. Бачите, величезні. Така шарова здоровенна. Ну ось так це виглядає. Добре, і це з'явиться в Китаї. SVI 全景影像 ，DVI 侧后方影像，这统统都是我的眼睛。且随其因前行，身后一去留心。Добре, тут є трошки мотоциклів, електричних нема. А ось тут, бачите, цілих півпавільйону стосовно тюнінгу мінівенів. Це те, про що я кажу. В Китаї оця екзекютів прошарка, вона любить не тільки S-клас, хоча теж любить, а й ще такі мінівени. Ну, звичайно, тому що місця тут набагато більше, і ось щось подібне вони з них роблять. Ну, я не скажу, що таке дуже часто зустрічається на дорогах, але, мабуть, зустрічається. Це якась компанія Кеда, я про неї нічого не знаю. Ну, так, для загального розвитку. Це вже Лорінзер. І він теж робить щось таке. Це ще щось подібне. Звичайно, це все дикий кіч. І, ну, це, знаєте, розраховано на таких 40-50-літніх директорів китайських фабрик, у яких вже, в принципі, є все, і все добре, і зв'язки. Ні, спочатку в них були зв'язки, а потім все добре. І от вони вже хочуть, щоб воно якось виділялось. От, ну, це в цілому не наш профіль. Не знаю, чи ви знаєте такий суббренд Jetta, але це бренд FAW Volkswagen, і випускають вони моделі Volkswagen, які такі трошки вже outdated. Бачите, ось це фактично наш Тару, тільки з іншою мордою, і він випускається як Jetta. Це те ж саме, і в них фактично там 2-3 моделі. Он там перелицьований Polo, теж Jetta. Електричних машин в них немає. Ну і, до речі, хоча він якби і дешевший, ніж там ніж Шкода і Volkswagen, але у них непогане оснащення. Бачите, тут і Алькантара, і там камери 360 в топових версіях, і панорама, все це тут є. Просто зробили для Китаю ще один такий суббренд. А ось це у нас стенд SAIC ID, там ще є стенд FAW ID окремо від Volkswagen, тому я казав, що там вони десь були в кутку на стенді Volkswagen, а тут у них свої стенди саме в павільйонах у цієї нової хвилі. І подивіться, це дуже смішно, тому що такого кольору у ID6 нема, це плівка.
здається, і воно дуже погано зроблено. Просто, якщо ви бачите, це жахливо. Це так, якби після ремонту. Такий колір ID3, причому це Pure. Звичайно, такого кольору теж нема. Це просто виставковий зразок. ID4X Prime, ну на цьому ми вже багато їздили. ID6X Прошка. Ну, тут нічого цікавого, це ми все знаємо дуже-дуже добре. Знову ID4 матовий в такого кольору не буває. А ось це ID3, подивіться, який він крутий, мабуть. Прошка. Типу в тюнінгу. А ось тут у нас Zeekr, і вони просто виставили дуже багато Zeekr 001, тому що іншого автомобіля у них поки нема, а мінівен Zeekr 009 поки що ще навіть не існує в якості прототипу або макету. Подивіться, як сильно піднятий цей Zeekr ще на опціональних 22-х колесах. І тут такий цікавий у нас стенд. Прозоре шасі Zeekr. Бачите, балони пневми. Ось тут вони знаходяться. Ну і так, це все батарейки. Тут CATL 811, наскільки я знаю. Ось така пневма. А так це виглядає з іншого боку. Подивіться на ці рычаги, ну вони просто огромні, вони як від вантажівки. І мінівен новий, оцей Zeekr 009, він повністю на тій самій платформі. Я думаю, що все буде взаємозамінне. Ось так. Ну і тут у нас анімація, тут у нас кольори. Слухайте, ну Zeekr, хоча і має тільки одну модель, але стенд них мало не найбільший на цій виставці. Таких дисків я щось не пам'ятаю. Zeekr із Lego. Якісь інші аксесуари. Ну і бачите, тут прямо можна відпочити. Зверніть увагу, це стенд Mach-E, і він навіть не називається Ford. У них окремий завод, чисто фордівський, це не Ford Chang'an, не Ford GMC, а от просто свій Mustang Mach-E. І вони в цілком окремому місці. З якихось нових речей тут тільки ось цей колір для версії GT, Mach-E GT. Ну і в принципі все. Повнопривідний, бачите. Пам'ятаєте такий бренд Хайкан або Хечуан, не знаю як правильно. Перша їх модель це була Z03, це фактично перелицьований Aion, GAC Aion Y. Ну і дійсно це компанія, яка створена сумісно з GAC та NIO для виготовлення саме електромобілів у 2019 році. Тобто цей автомобіль ми фактично тестували, коли тестували Aion Y. Але вони вже випустили декілька своїх моделей. Ось ця модель, це люксовий Хайкан 007, такий серйозний паркетник. Ну, фактично це наш Aion LX, як ми бачимо, тільки з трошки іншою мордою. От. Але на цій виставці ще один дебют, це Хайкан А06. Це ось такий от седан, досить красивий, досить зализаний. Я б сказав, що він трошки не корелює з іншими моделями цього бренду, але тим не менш він є. І він виглядає ось так. Всередину теж можна заглянути. Ось так він виглядає. Цікаве таке оздоблення, але він пахне пластиком чи фарбою. Слухайте, ну це маленький автомобіль, немає електрики тут, і це ще видно, що передсерійна версія, такий якийсь прототип, бачите, тут не пристає, смердить пластиком, тут така гума неакуратна, але це я так дочіпаюсь. Ну в цілому це маленький седан,
Типу Мерседеса А-класа, мабуть, ось так якось. Ну, хоча ззаду є місце. І ось така знову панорама. Бачите, яка тенденція, панорама без шторок. Просто зараз це абсолютно нормально, хоча багато хто це не любить. А що тут з багажником? А багажник взагалі не відкривається. Ну, я думаю, що він досить скоро з'явиться в автосалонах і можна буде його протестувати. Тут взагалі прототип з чорним склом, мабуть, не ходовий екземпляр. І ось такі ще щось вони зробили. Кустарна переробка типу під якийсь кемпер. Подивіться на якість цієї переробки. Дуже погана. В гаражі б зробили краще. І бачите, воно на гвинті висувається. Ну і це звичайний наш Ion White, цей, який Z03. Ну і таке щось теж є. Ось це kolejний безумний дизайн від Great Wall. Це у нас бренд, який називається щось типу Saloon або SAR, я не знаю, як це сказати англійською правильно. І це їх модель Мека, яка поки що єдина, яка ще не вийшла на ринок. І начебто ми могли про неї не розказувати, тому що, подивіться, це виглядає як бензинове авто. Ну, ось так, але вона не бензинова, вона повністю електрична. І, до речі, це така преміальна машина. В неї купа кінських сил, щось типу там 570, великий запас ходу, батарейка аж 115 кВт годин. І взагалі автомобіль досить великий, він більше ніж 5 метрів в довжину. Ну, стосовно дизайну, ви всі бачите, це супер щось дивне, просто невірогідне дивне. Тут у нас такий от екран, тут у нас, я не знаю, як це назвати, сопла, ну такі прямо кіч-кіч. І цікаво, що ціна цього всього буде починатися від, здається, $76 тисяч в Китаї. Тобто це такий прям преміум, я не знаю, хто його купить. Ось, ну є, звичайно, більш спокійніші варіанти, але все рівно це виглядає так, якби ну, малювала якась дитина, а потім це втілили спочатку в конструктор, а потім вже в якийсь пластиковий конструктор, а потім вже зробили з цього автомобіль. Ну, вибачте, що в мене такі ксенофобські погляди. І так, друзі, давайте підведемо короткі виставки цього автошоу, тому що воно вже підходить до кінця, і я вже буду їхати в Шанхай. Загалом, що я можу сказати? Найцікавіші прем'єри – це були велика кількість мінівенів. Це, звичайно, Денза нова, велика, T9. Звичайно, це Voyage Dreamer, якого я ще не бачив, його нема ще можливості побачити в салоні. Ну і також Міфа 9, Міфа 5, мінівен від Dayun. Тобто, дійсно, цей сегмент скоро буде дуже заповнений електричними мінівенами. Окрім того, цікаві прем'єри це були великі SUV, Xiaopeng G9, Lixiang L9. Ну, це не був дебют на цій виставці, але тим не менш модель дуже-дуже свіжа. Взагалом, про виставку враження таке. Його потрібно розказати з ситуацією на ринку. Справа в тому, що за перше півріччя 2022 року кількість проданих електромобілів становила 2,9 мільйони автомобілів. Це на 120% більше, ніж минулого року за той самий період. Туди входять також гібриди, але всього лише приблизно 20%. І загалом на китайському ринку, на китайських дорогах зараз близько 10 мільйонів електромобілів та гібридів. Знову ж таки, гібридів десь 10-20% з цих 10 мільйонів. І кожного дня ця кількість росте. А окрім того, кількість проданих електромобілів росте навіть в тих містах, де нема обмежень на видання ліцензій, тобто номерів на нормальні машини, бензинові. Це говорить про те, що люди дійсно прониклися електромобілями, вони всім подобаються, їх купують дуже багато. І оце відчутно на виставці, тому що електромобільні павільйони, електромобільні стенди набагато крутіше зроблені, ніж стенди традиційних автомобілів бензинових. Більше грошей вкладено, більше площі вони займають і більше людей на них приходять, величезна зацікавленість. Реально це помітно. І це все при тому, що Ченду
Це таке місто в глибині Китаю на заході. Тобто це не прогресивний там Шанхай з кучою обмежень, не електронізований Шеньчжень або Гуанчжоу. Тобто тут це навіть має бути менше помітно, ніж в інших містах. Сама виставка, ну вона не то щоб розчарувала, але вона така дуже націлена на місцевого споживача, на місцевих жителів, які прийдуть сюди купити автомобіль просто як в автосалон. І це відчувається. Тобто тут немає якогось цього західного, знаєте, розмаху презентації, що там хтось тобі щось хоче показати. Просто стоять автомобілі як в автосалоні. Ну ось так, для мене одна з найцікавіших машин була якраз ось цей от Voyage Dreamer. Ну, взагалі, я люблю мінівени. І, звичайно, дуже важлива була прем'єра нового бренду від Dayun, який ми вчора бачили, який вийшов одразу з 4 автомобілями на ринок. Це був Денис, компанія Energy Hub. Залишайтеся з нами. Сподіваюсь, вам було цікаво. До нових зустрічей!